Теперішній ректор ХНУ Микола Скиба розпочав передвиборчу програму не із завдань, а з досягнень. І нові кафедри відкриваються, і стипендії з зарплатами виплачуються, і наукові праці друкуються. Також зросла кількість міжнародних партнерів, але при цьому Подільський виш не популярний. Як свідчення, кількість студентів, що з року в рік зменшується. Однак Микола Скиба продовжує переконувати, йому все ж вдасться повернути вишу минулу славу. За рахунок збільшення набору студентів на кер, бакалавр, магістр, дистанційну форму навчання в Україні і за кордоном, збільшення контингенту іноземних студентів-аспірантів, заощадження коштів від використання енергозберігаючих технологій, залучення спонсорських коштів, раціональне використання спецкоштів. Виконання перерахованих вищі умов дозволить університету зекономити та заробити кошти в сумі 3 мільйона гривень, що дасть змогу забезпечити повну зайнятість наявних науково-педагогічних працівників з 1 вересня 2016 року. А от другий кандидат, нинішній проректор з наукової роботи Георгій Параска, акцент робить на кадровій політиці. Мовляв, хорошому спеціалісту нині важко утриматися у виші і робити кар'єру науковця. Тому пропонує радикальні зміни. Запровадити мораторій на зарахування до штату університету сторонніх осіб до моменту фінансової стабілізації та усунення явища добровільного оформлення викладачів на неповну ставку. А ще, каже, необхідно поліпшити фінансову матеріальну базу закладу і знає, як це зробити. Збільшення контингенту студентів, розширення напрямку підготовки магістрів, набір на навчання іноземних студентів, запровадження систем перепідготовки. Третій кандидат – це завідувачка кафедри системного програмування Оксана Поморова. Майбутнє ХНУ бачить в інтеграції вишу у загальноєвропейську модель освіти. Тільки так, запевняє, можна і престиж закладу підняти, і фінансування його збільшити. Пріоритети переносяться на магістратуру і на аспірантуру і докторантуру. Вони розростаються на базі конкурентного середовища і фінансуються в основному за рахунок грантових надходжень, за рахунок фондів. Саме магістри та аспіранти можуть стати реалізаторами грантових програм, які будуть приносити чималий дохід вишу, вважає Оксана Поморова. А право розпоряджатися заробленими коштами кандидатка обіцяє надати факультетам та кафедрам, які їх і заробили. Вони повинні самі прийняти рішення, на що їм витратити ці кошти. Їм наняти двох аспірантів з гарною доплатою до стипендії аспірантської, чи їм купити принтер, чи їм організувати фінансування поїздок на конференцію. Вибори ректора Хмельницького національного університету відбудуться 29 грудня. Керівника вишу обиратимуть і працівники, і студенти навчального закладу.